Отже, всім привіт! Продовжуємо проходити гру Stalker 2. В минулій серії хочу нагадати вам, що ми маємо завдання на пошуки косого. Голка в копиці сіна. Ми шукаємо косого. В минулій серії дядько Льоня, провідник, хотів відправити варту на склад радіаційних знаків радіації. Але командир варти не захотів відправляти своїх хлопців, то щось заподозрив дуже ладне. Тому відправив він нас, щоб ми перевірили. І ми на складі радіаційних знаків побачили бандитів, які сказали, що приходив якийсь сталкерок, вони його намаслали, і він втік на хутір. Отже, будемо шукати там косого там. Зараз швиденько тут подивимося, що є. Підемо далі. Так, якийсь сталкер. Забираємо все. Розмова Ваді Хмиза. Розмова Ваді Хмиза з Міхою Туром. Переписка зі станції моніторингу радіації. Вадя Хмиз. Ти помічав, що на станції завжди до хрена сліпих собак, Міха Тур? А де їх нема? Я тому зайвий раз дупу не витягую за ліса. Вадя Хмиз. Їх ніби тяне сюди. Може, прилади сигнал особливий посилають, що собак заманює. Тур. Та там погоріло вже все 300 разів. На станції постійно хтось вештається, вони там п'ють, жируть, недоїдки кидають. От мутанти і збігаються, Міха Тур. Вали, поки їх ще більше не стало. Не звалив. Вадя Хмиз. Так, що тут ще є? О, флешка якась. Взяти. Роздуми військового. Про річку Уж. Сержант знову злиться, що на велику не пускають. Смердить, кажуть. Так он річка поряд. Краса яка. Фонить трохи, але якщо пристосуватися, то і не страшно зовсім. Якщо пристосуватися. Так. А тут ще якийсь ящик. Патрони. Так. Тут беремо патрони, аптечку, їжу. Все. Ковбасу з'їдаємо. І побігли. Так, тут у нас поле радіації. Ми біжимо. Бережемось. Ей! Ти що стрілять почав по нам? Дурний чи що? Так, зараз пробуємо повторно. Він має дати це завдання. Да що ти? Коротше, сам напросився. Я тебе чіпати не хотів. Завдання. Погрози позорю від Шаха. КПК бандита, що загинув в аномалії. Шах, не чкуйся, ніфіга не вийде, гнидо. Шах, вчасно не забачаєш, я з твоїх повік сніжинки виріжу і на вікно повішу.
Будеш через нього видивлятися, де я повісив твої причандали. Так. Аномалії. Аномалії. Так, що на цей раз тут? Медуза. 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 Що за медуза? Де вона там медуза? Ось. Фізичний захист, вплив радіації. Золота рибка, вага і вплив радіації. Так, добре. Побігли. Вибігаємо з поля. Козел. Біжимо далі. Так. Ой, хлопці стріляються. Треба допомогти. Так. Обшукуємо. О, Нарешті ти на зв'язку. Тепер серйозно. Потрібна допомога. Знайшов нашийник, який давав радіоперешкоди, наче ні звідки. Тут не собаки. Професор Пабло мене наїхав. Сука! Вам варто пошукати інших співрозмовників. Вибачай, але тобі це вже не потрібно. схоже, Соловей влип туди, куди влипати не потрібно було. Так, що тут у нас? Так. Тут у нас кнопочка. Забираємо і скидаємо сюди те, що нам в даний час не потрібно. Так, це скидаємо. Це скидаємо. Воду всю скинемо. А, я не показав вам. Це що таке? Дивну квітку. Один з легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Якщо заснути з квіткою на поясі, вона маскує запах носія своїм, але з часом її аромат слабшає. Займай укриття. Що там ще? Тримай їх, тримай! Я в укриття! Да, багато тут сталкерів Я тебе загинуло. знайду! Добре, біжимо до косого. Око плоті. Йдемо далі.
Піднімайся повільно! І руки... Ти хто такий? Якого хріна тут забув? Стволом не розмахуй. Я теж так вмію. Хочеш хто швидше? Гаразд, гаразд, охололи. Ти ж не з вартівських? Та ні, точно ні. Варті свій екіп на сталкерське драння міняти було б западло. Звалити звідси допоможеш? Раз такий шустрий. Як сталкер сталкеру. А сам чому не звалиш? Варта все перекрила. Суки лягаві. Але в мене є свої сталкерські шляхи. Це ви вночі напали біля старого мосту. Навіщо? Вночі? Ні. Я вже зранку цих виродків знайшов. Ну і добив напівдохлого. Бачив би ти, як ці козли з нами кілька років тому. Скільки добрих сталкерів загинуло, коли ці виродки вирішили показати, хто в зоні хазяїн. Та в сліпого пса більше людяності, ніж у варти. Тож око, курва, за око. Є ідеї, як з малої звалити? Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є. У печері? А що там? Та звичайна печера. Нічого особливого. Але йду туди я, не ти. Ну добре. З аномальним полем. Все. Що за артефакт? Як він допоможе? Все тобі розкажи. Звичайний артефакт. Просто знаю, як з ним треба. Ясно. Більше питань нема. Так що, допоможеш? Справа життя та смерті. Гаразд. Я дістану артефакт. А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є? А ти як гадаєш? Звичайно, є. Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Гаразд. Чекаю тебе з перемогою. Отже, йдемо в печеру за артефактом. Так. Нам кудись сюди. Може, в цей будинок. Так, заходимо в цю печеру. Подобаються ці печери мені. Так, тримай свою упаковку назад. Так. Ледве завалив. Так, щупальце кровососа є. Забираємо це. Йдемо далі.
Що тут у тебе в печері є? Стяжки. І нам таке не потрібно. Так, справа. Йдемо направо. Ще одне тіло. Переглядаємось. Так. КПК. Записка покинутого в печері сталкера. Аго, виродку, ти думаєш, я тебе не помітив? Не запомнив? Нічого, в печері порожньо. Як настане ранок, спробую. Хоч повзком, але виберуся і усі кишки тобі випущу. Очевидно, не вибрався. Так, ще одне тіло. Вибираємо патрони. Бинти, аптечки. А що у нас тут? Так, є щось. Так. Ліснова. Добре. У нас Петров ключ. Ще одне тіло. Забрали все. Йдемо віддавати до Косого. Так, біжимо до Косого. Ну, артефакт у тебе? Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться? А ти б тоді пішов туди? Отож бо й воно. Тримай і вали звідси. А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться. Бувай! Зона дасть, побачимося. Так, сенсори варти. Давайте подивимось на ці сенсори. Отакі. Сенсори варти. Пристрої, що щитують і записують показники навколишнього середовища, сплески аномальної енергії та показники здоров'я носія. Краще Ріхтеру. Не хочеться зв'язуватися з Маркою. Так, привіт, Ріхтер. Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо. Косий твій друг? Друзі, розкіш великої землі. Але Косий був моїм приятелем. Його ненависть до варти не з порожнього місця виросла. І до того моменту він був звичайним собі сталкером, десь добрим, десь поганим, а потім раз – і зламався. Ми тут всі зламаємось. Колись. Чому ці сенсори важливіші за Косого? Тому що Косий свій вибір сам зробив. А сенсори цей вибір, і не тільки його, записали. Якщо вони попадуть до варти, то Коршунов наші пики на кожному стовпі розвісить. А потім і нас самих поряд. Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя. Я вже казав, що в тобі не сумнівався, а? Припій. Технік МСОПа. Слизький тип. І ти не сильно схожий на людину, з яким припій зазвичай працює. А на кого я, по-твоєму, схожий? На людину видатних можливостей з пошуку різних ідіотів. Ми з тобою тут дуже схожі. Але якщо серйозно,
Припій, жадібний боягуз і ніколи не соромився бити в спину. Як він опинився в лавах Мсопа, я без поняття. Хоча. Чого це я? Мудил там вистачає. А от те, що ти з припоєм знайомий, мене дивує. Розкажи детальніше про цей МСОП. Чергова охоронна структура з великої землі, яка вважає, що може казати сталкеру, куди йому йти, а куди ні. Тільки ці ще й носа свого далі периметра не пхають. Не густо. Це все, що ти з'ясував? З припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш. Зізнавайся, що ти біля Старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше? Розкажи детальніше про сферу. Кажуть, з її допомогою можна мапи аномалій креслити. Або навіть більше. Що саме більше, ніхто не знає. А хто знає, не поспішає розповідати. Це ще проекту Ікс будівля, а в ті хащі краще не лізти. Розкажи про Сухіна. Сферівців начальник і припоє командир. Якби на Малахіті створювали енциклопедію головних мразот зони, то його пика була б на обкладинці. Було діло, коли він 2 сталкерів наказав розстріляти. І знаєш за що? За контрабанду, яку їм сам же і продав, а потім зрозумів, що продешевив. Якщо Сухін раптом невбачай подохне, тобі навіть батя подякує. А він ще той пацифіст. Я активував один пристрій, ну а далі фонтан світла, варта і 3 невідомих, що намагалися всіх убити. Так, я пам'ятаю той концерт. З пошти його було гарно видно. Так і знав, що ти там першою скрипкою був. Гаразд, ми відійшли від теми. Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую. Але у мене є ідея. Просто скажи, що робити далі. Я дізнався дещо цікаве. Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами. І що? Там монстри? Гірше. Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат, січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері. Отже, нам дали купони, протигаз і комбінезон. Комбінезон дебют. Трохи краще, ніж нас, одінемо. Протигаз такий самий, але у нас покоцаний, тож переодінемо. І ключ нам дали. Такий. Ой, не те нажав. І ключ отакий. Від дверного замка. Зараз відремонтуємось, все продамо. Будемо дивитися, що робити. Ну що за ти? Купони на нулі. Полагодити щось? Давай, не тягни. Викладай, покумекаємо. Давай, побачимось. Так, тепер все продати. Чим можу допомогти, сталкере? Торгувати. Ну, погляньмо, що там у тебе. Нашийника потім таки віддавати не будемо. Підемо, знайдемо солов'я, де він був, куди він потрапив, яку закапустку. Тоді вже будемо видавати нашийники, поки підтримуємо. Це все продаємо, комбінезон. Так, це він не бере.
Це. Так. На 11 696 гривень на 21,6 кілограма. Скинули. Заходь іще! Тепер інше. Патрони, все інше скидаємо сюди. Так. Це скидаємо. Так. Рибку. Кинемо трошки. Бінтів, де штучок 15 залишимо. Трошки скинемо енергетиків. Цих. Записка. Записка. Так, патрони залишимо. Консерви скинемо. Це все скинемо. Це скинемо. І це скинемо. І дроп. Все. Залишимо собі пару консерв. Все, тепер побігли віддамо ікону. Нам сюди. То долг з волею гризлися. Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу буде. Проти неї вже Довів таки Сидор людей на кордоні. Ну що, Жаба не жадна. можуть люди нормально жити. Спершу тільки ми з батою тут чарочку випивали. А тепер подивись на. Вільний бар для вільних сталкерів. Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Це що Ну, може, за це і вип'ємо? Я ж тобі першому наливаю. Роботу шукаю. така. Запропонувати щось можеш? Люди. Ще питаєш. Думав уже сам у поле йти. Ось, вибирай. Ну, от. І як після такого? Тут така справа. Не всім у зоні щастить. Не мені тобі розповідати. Але це не значить, що ми маємо їх там залишати. Розумієш? У мене є координати, де першопроходця бачили востаннє. Пошукай його, а? А якщо знайдеш, принеси КПК. Хоч щось від людини залишиться. Підходить. Берусь. Повертайся з новинами. Добре. Так, бачу. Аго, сталкере. Ну що, Вдалося дістати освоївся? мою ікону? Роздивився? Отак от ми тут і живемо. Правила прості. Стволом не махати, на інших не бикувати, конфлікти вирішувати за парканом. І від себе додам, з вартою краще справ немає. Вони в тобі не людину бачать, а лише інструмент. А інструментів, сам знаєш, не шкода. Добре, розкажи про Залісся. Розкажи мені про Залісся. Я цю землю з боєм відбив. Спершу від монолітівців, потім від урок з Терекона. Спеціально, щоб нормальним сталкерам було де зупинитися. Мутанти, аномалії – це все херня, синку. Ти сам це зрозумієш скоро. Найнебезпечніше в зоні – це люди. Але в Заліссі ми хоч одне одному і не друзі, але й не вороги. І поки я живий, так і буде. Вдалого Ясно. полювання. Так, здоров. Тримай. ікону. Вітаю тебе. Ти чого хотів? Знайшов я твою ікону. Забирай. Вона! Ось гроші. Отже, недаремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкере. Так, консерви 5 штук, горілка і купон на 2000. Зараз з цим Зараз би розрахувалися. лазню. Чого нам боятися, браття? Бігаємо зараз. Завдання у нас тут. Доручення Мальфара. Зараз бігаємо туди. Спочатку повернемося.
кину. Беремо. Біжимо. Поїсти треба. Але тобі це вже не потрібно, друже. І побігли. О. Здорово. З тої сторони у нас щось таке схоже. Так, добре, біжимо. О. Так. Блядь, що це? Перезаряджайся. Лікуйся. Чорт ти мій. Шапки. Чекаємо. Тут ще й тут. Лікуйся. Заряджайся. Давай сюди. Заряджайся. Давай швидше. Заряджайся. Лікуйся. Боже, як задовбали. Заряджайся. Ледве відбився. Так, дозаряджайся. Пішли перевіримо, хто тут. Усе і тіло. Вибираємо. КПК. Так, читаємо. Повідомлення від зниклого сталкера. Узято з КПК мертвого сталкера. Я знаю, що не повернуся. Пробач мені, добре? Не треба було мені йти. Краще було як усі. Але я не міг так. Усе життя на одному місці. Постійно робота, дім, робота. Краще вже так. Валера Вершник. Добре. На цьому будемо ми закінчувати. В наступній серії ми підемо на сферу. Верніше, не на сферу, а сюди під ребра. І будемо шукати солов'я і загублених Мольфара. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Що, зустрінемось в наступній серії. До зустрічі.